Вітаю глядачів телеканалу АТВ. Ми зустрілися з вами на перехресті, щоб поговорити про те, чи варто вести торгівлю з тимчасово окупованими територіями Луганської та Донецької областей. Отже, хочу представити вашій увазі нашого сьогоднішнього гостя. Ним є громадсько-політичний діяч, учасник антитерористичної операції Олег Кравець. Він приїхав з міста Миколаєва і, мабуть, більше розкаже про себе зараз. Отже, пане Олеже, вже чотири роки ми знаємо, відбувається збройне протистояння на сході нашої країни. Ви приймали в ньому безпосередню участь. Розкажіть, будь ласка, про свій бойовий шлях. Ну, бойовим шляхом це не можна так назвати, це дуже пафосно звучить. Я хотів би сказати, що. Я, так, як і більшість наших хлопців українських, пішов просто боронити свою батьківщину. І нічим я не вирізняюсь із тої величезної маси наших патріотів. І хочу сказати, що знаю особисто багатьох людей, яких особисто вважаю героями, і вважаю, що вони дійсно заслугували на це. А ми, скажімо, грубо так, Поряд з ними стояли. І хочу сказати про те, що е, е, розпочав я взагалі свою боротьбу ще в 2004 році на Майдані, коли він розпочався, е, і е, був активним учасником Майдану 2013-14 років. Е, коли почалась російська агресія, коли вони почали забирати е, наш Крим, коли знову почали е, узурпувати е, маленький кримсько-татарський народ, е, коли почали безпосередньо впливати на захват Донецької і Луганської обласних адміністрацій, я зрозумів, що необхідна моя допомога, і так як і більшість наших хлопців, е, разом, як доброволець, просто ми допомагали, чим могли як, м, мабуть, як, як волонтери, е, тому що це було все повністю на громадських засадах. Ми йшли не за якимись там нагородами чи за якимись заробітними платами, ми просто йшли боронити свою батьківщину. Е, і хочу сказати, що е, те, чим ми займалися, і зараз займаюся я, коли прийшов уже з війни з шпиталю прийшов, зараз фактично не можу продовжити свою бойову діяльність, але я зараз продовжую активну громадську діяльність. Я не сижу на дивані. Зараз більше займаємось тим, що намагаємось навести лад в своїй батьківщині, так як Велика кількість теперішніх політичних і державних діячів просто забули про те, що йде на сході війна. Не так давно Верховна Рада прийняла закон, який має собі на меті реінтеграцію окремих регіонів Донецької і Луганської області, які нині перебувають у тимчасовій окупації. От ваше ставлення до цього закону, яке було прийнято 280 голосами. Ви знаєте, говорили, ми з хлопцями вже обговорювали це питання не один раз, і я скажу, що закон прийнятий, він недосконалий, але він прийнятий. Він прийнятий на четвертий рік війни. Єдине питання до влади, чому так пізно? Єдине питання, чому він прийнятий тільки сьогодні? Чому Росія визнана агресором от в, такому, в такому ключі тільки сьогодні? Але ви знаєте, що сьогодні Росія визнана агресором, а автобуси продовжують курсувати. Ви знаєте, що Росія визнана агресором, орло захватили, а з ними проводиться торгівля. Звідти беруться якісь звідти береться вугілля, везеться сюди до нас, це вугілля оплачується, за ті кошти купуються знову. Патрони, які, кулі, які летять в бік наших хлопців і вбивають наших хлопців. І дуже важко себе почуваємо в той час, коли ми хоронимо своїх побратимів, тому що, от, наприклад, на Миколаївщину за останній рік привезли ну, 15 хлопців молодих, яких ми приїжджали і разом хоронили. І дивитися в очі батькам і розуміти те, що є люди сьогодні, які торгують з цими е, територіями, е, це просто неприпустимо. Тому закон сьогодні прийнятий вже, е, хоч і з запізненням, але добре, що прийняли те, що е, визнали їх злочинцями, це правильно. Але чому не визнали їх терористами? Тому що е, весь світ е, змінився після. 11 вересня 2001 року, і ми сьогодні бачимо ті виклики, скажімо так, новий вплив на суспільство ну, за посередництвом такого тероризму. знаєте. Тому оці вся. Війна, яка зараз відбувається, зараз так кажуть, гібридна війна. Оце гібридна війна і є. Це фактично величезна російська імперія тероризує весь світ в тому, що а дайте нам те, дайте нам якісь привілегії, дайте нам якусь можливість, дайте нам розширення. О, там ми віддаємо китайцям частину Сибіру, А тут ми хочемо в Україну забирати частину. Хочемо Крим забрати, хочемо дві області забрати, а потім ми підемо далі. І далі підемо Литву, Латвію, Естонію. Ми підемо всю Європу бійтесь нас, тому що ми можемо взривати, тому що ми можемо себе вести як терористи. Насправді, як на мене, взагалі суспільне нерозуміння того, що відбувається в нашій країні, воно пов'язано з тим, що абсолютні значення не отримують формальної. Термінології. Так. Коли ми говоримо. Я, от, наприклад, свої лексики послуговуюся а, таким визначенням, як збройне протистоя... протистояння, загально прийнятим визначенням. А, ведуться спори стосовно того, що це тероризм чи це окупація зовнішня. І на мою особисту думку, цей закон він абсолютно не визначає критерій не, а, не. Росії як окупанта. Так, на жаль, погоди. тому, мабуть, і з'являються такі от суспільні суперечки. А, в мутній водичці, скоріш за все, і рибку легше ловити. Так. І ми знаємо і про це дуже багато говорять. Ви приймали участь у так званій акції блокади непідконтрольних територій, торгівельної блокади. Дуже багато йде розмов про те, що це вигідно багато в чому багатьом нашим можновладцям, політикам, які зараз присутні, в тому числі в Верховній Раді. От ви як людина, яка пройшла горнило війни, я знаю, ви приймали участь в Іловайській операції. Були поранені. От ваше ставлення, розкажіть нашим глядачам до таких горе політиків. Сьогодні просто така ситуація відбувається, що ми приходимо з війни додому і починаємо нову свою війну вже проти політиків, проти можновладців, проти людей, які сьогодні просто займаються торгівлею на крові. Я приймав участь у Блокаді торгівлі на крові, в якій приймала участь велика кількість хлопців з добровольчих батальйонів. І я хочу сказати, що наше тверде переконання, що людина, яка торгує з терористами, вона сама є терористом. І наше тверде переконання, що не можна під час війни торгувати з окупантом. Ні в якому разі. І необхідно визначити чітко, що це окупант. Тому, було, тому ми почали займатися цим напрямком і робили зауваження багатьом можновладцям, таким, наприклад, як Наталя Королевська, таким, наприклад, як Надія Савченко, таким, наприклад, як Сергій Рибалко. І Сергію Рибалко в минулому році весною безпосередньо при особистому спілкуванні було нас біля 15 чоловік. Ми прийшли до нього з конкретним запитанням, як ти можеш торгувати з окупантом? На що він відповів? Що хлопці, вас неправильне становище поставили, вас обманули, я ніколи тим не займався. Якщо ви доведете, я складу депутатський мандат. Це моя чоловіча позиція. Отак от, от він нам сказав. Після цього, звісно, що ми е, взнали, що він не припинив свою діяльність, тому що до нього була, е, до нього була претензія, що у нього у Липецьку працює фабрика по виробництву снеків. А коли почали більш глибоко з ним спілкувати, ну, якби почали взнавати про нього більш глибоко, ми взнали ще такі перли, що виявляється, у Дніпропетровській області виробляються е, снеки, е, і безпосередньо е, через Білорусію, Росію доставляються в величезних кількостях фактично у всі супермаркети, так називаємо перший республіканський супермаркет, доставляються туди для торгівлі. Ви знаєте, що ці супермаркети фактично були в, в, таким, ну, Бандитським шляхом були забрані у підприємців, які безпосередньо являлись українськими підприємцями. І зараз це підприємці, які зареєструвалися в так званій ДНР, ЛНР. І повністю оця компанія Рибалки вона повністю забезпечує їх. Цими снеками. І хочу сказати, що навіть більше, що при журналістському розслідуванні були добуті документи, які потім знайшли своє підтвердження саме через СБУ, про те, що безпосередньо керівництво цих компаній безпосередньо здійснювало договірні відносини саме з тими підприємцями, які наповнюють ці супермаркети. І були арештовані е, два е, менеджера компаній е, СНЕК і, екс, і ЕС груп Це е, пробача і Джебраїлов, які зараз знаходяться е, під е, слідством, е, і їм, е, е, їм було. Їх було взято під варту. В цьому місяці закінчується 60-денний срок їх затримання і буде знову продовження апеляцій. Тому сьогодні хотілося б насамперед від всіх хлопців, які знаходяться на фронті, від всіх хлопців, які знаходяться зараз, скажімо так, на відпочинку, хочеться сказати суддям. Щоб вони приймали законні рішення, щоб вони, не на ту, щоб вони не велися ні на які, скажімо так, фінансові виклики. І хочу сказати, що дуже достойно себе вели зараз судді на цих судах, і вважаю, що прокуратура також. Твердо себе вела, і саме завдяки позиції Служби безпеки сумської були затримані такі люди. І я думаю, що під час слідства буде розмотано цей клубок і далі, і ми тоді доберемося до тих можновладців, які сьогодні. Не можуть ніяк закінчити війну, гинуть наші хлопці. Вони ніяк не можуть закінчити війну, тому що вони звідти отримують кошти. Так. І ви говорите, що два фігуранта по цій справі вона відкрита. Правильно я вас розумію? Так, вона відкрита ця справа. Зараз ведеться досудове слідство, і е, ми надіємося все таки на те, що буде має зараз бути продовжено термін тримання під вартою е, Пробачая і Джебраїлова і. Ми надіємось на те, що е, Сумська Феміда е, до цього віднесеться дуже серйозно. І ви знаєте, що така зараз? От е, у нас фактично вже навіть надії не залишилось на те, що суди е, мають таку тверду позицію, і е, в деяких випадках навіть хлопці хочуть уже суди лінча застосовувати до. Тих людей, яких просто беруть і відпускають. В Миколаївській області, наприклад, суд відпустив двох людей, які на боці ДНР воювали і стріляли по наших хлопцях. Тобто ви приїхали в Суми для того, щоб проконтролювати судовий розгляд цієї справи, так. якраз по цих фігурантах був так. Джабраїлов і, пробачай, і так? І так. і скажіть, будь ласка, це буде просто контроль в залі суду? Чи ви готуєтесь до якихось активних дій, пікетування, якісь акції протесту? Розкажіть, будь ласка, про ваші нас, нас повністю задовольняє. Те, що вони зараз знаходяться під вартою? Адже ми розуміємо, що якщо зараз їх випустять можливі е, будь-які обставини, їх просто можуть навіть ті люди, е, до яких веде слід від цих від е, Пробачая і Джебраїлова, ми просто розуміємо, що їх просто можуть зараз в бочку закатати і втопити в річці і сказати, що вони втекли. А якого взагалі ви рішення від суду чекаєте? Продовження тримання під вартою, тому що я думаю, що їм там буде безпечніше? І фігурантами якої справи є, по які статті вони проходять? Вони проходять по статті незаконна торгівля з окупованими територіями чи «Спонсорування тероризму. І якщо ми говоримо про торгівлю на крові в цілому, як ви вважаєте, як людина, яка займається цими всіма питаннями, яке покарання мають понести люди винні? Цій торгівлі в цих злочинах, ну, в тому випадку особи, які моя суб'єктивна думка, я вважаю, що під час війни це має бути за законами військового часу. Але так як ми е, е, зараз більш гуманно себе намагаємося вести, то відповідно до законів України, відповідно до Конституції України, я вважаю, що ті люди, які привели. У наш будинок війну вони повинні понести е, кримінальну відповідальність. А ті люди, які займалися торгівлею на крові, ті люди, які отримували величезні статки, вони також повинні понести кримінальну відповідальність і конфіскацію майна. І разом з тим е, моє тверде переконання, і е, з хлопцями, скільки я спілкуюсь, всі вважають, що кожен Можно який приходив коли-небудь до влади в Україні, повинен в обов'язковому порядку залишитися тут на 30 років після закінчення сроку своєї служби. Отже, такі думки ми почули щодо торгівлі на криві від нашого сьогоднішнього гостя. А ним був Олег Кривець, ветеран антитерористичної операції, громадсько-політичний діяч. На цю хвилину в мене все. Залишайтеся за ТІВІ і до нових зустрічей на перехресті!